У Тернопільському обласному драматичному театрі вручають нагороди родинам загиблих у російсько-українській війні бійців. Орден за мужність 3-го ступеня посмертно вручили матері загиблого бійця Олександра Дівакова Іванні. Він загинув під час артилерійського обстрілу. Ну і цю нагороду йому повинні були вручити ще за життя. Але через бойові дії останні місяці він був на оцій дорозі життя Бахмут-Лисичанськ. Не могли туди якби дістатися, і так йому не вручили цю нагороду. І ось він загинув в грудні, і вже тоді перероблялись ці документи на посмертно. Медаллю за військову службу Україні посмертно нагородили 25-річного молодшого лейтенанта Дмитра Таритіна. Відзнаку вручили його дружині Надії. Ця нагорода дуже важлива, бо є маленький син, і я хочу ці нагороди йому залишити і показувати, що його тато був героєм. Ми переселенці з Маріуполя, і фактично всі речі, вся форма, вся література, все залишилось там. Медаллю захиснику вітчизни посмертно нагородили солдата Михайла Красневича. Нагороду вручили мамі загиблого бійця Марії Осип. 41 рік. Він пішов зразу 28 лютого, як почалася війна, пішов у воєнкомат і зразу пішов служити. Був поранений 21 травня в Сєвєродонецьку. Там розбили їхню, він був артилеристом, розбили їхню машину, і він, горіла машина, він там своїх хлопців допомагав їм вискакувати з машини, рятував, а сам вискакував у останню чергу і був найбільше обгорілий, поранений. Нагороди від президента України посмертно вручили 26 родинам загиблих бійців. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.